Доброго дня всім. Ви бачите, що тут відбувається. Це Тернопільська область, Пілочиський район, місто Скалад. Я скалацький міський голова. І, відповідно, бувши обраний народом, я відстоюю думку народу проти те, що підвищується дуже сильно, підвищують ціни на пальне. І, звичайно, люди просто виживають і просять такої ж акції непокори подивитися на ціни і розглянути питання про зниження цін на пальне. Думаю, що це довго не буде і нас почують. Дякую. Алло. Чотири. От сьогодні акція для підвищення бензину. Доки ми можемо вже терпіти. Вже далі нема куди. Вже достало того. Вже достали. Є. Yeah. Так?